Вітаю, ви дивитесь новини, з вами наживо Юлія Вознюк. У Вінницькій дитячій обласній лікарні двоє травмованих дітей після вчорашньої аварії на Немирівській трасі. Головний лікар Василь Паненко коментарів щодо стану дітей не надав. Ще троє залишилися в лікарні Немирова, їхньому життю нічого не загрожує, розповів Суспільному Вінниця заступник головного лікаря Юрій Оцупок. Нагадаю, аварія за участі автомобіля Рено та ВАЗ-2105 сталася вчора близько 12:30. За словами речниці Нацполіції області Анни Олійник, автомобіль ВАЗ під час здійснення повороту зіткнувся з легковиком Рено, який рухався позаду. Подію розслідують як порушення правил дорожнього руху, що призвело до травмування людей. Це до 3 років за ґратами з позбавленням права керувати транспортним засобом на такий самий термін. Обставини цієї дорожньо-транспортної пригоди з'ясовуються в рамках відкритого кримінального провадження по статті 286 Кримінального кодексу України, частина перша. Таке правопорушення карається до 3 років обмеження волі. І хто винуватий в аварії, чому стало зіткнення, адже дорога в тому місці абсолютно там нормальне покриття і достатньо широка траса. Хто порушив правила дорожнього руху, вже буде з'ясовано в ході проведення подальшого розслідування. Нагадаю, тиждень тому на цій самій ділянці руху поблизу села Кудлаї трапилася ще одна ДТП. Тоді двоє людей загинуло, двоє були травмовані. Заяву до поліції написали працівники 7-го апеляційного адміністративного суду Вінниці. Вночі невідомий розбив вхідні двері до будівлі. Чоловіка зафіксували камери спостереження. Про це Суспільному Вінниця розповіла речниця суду Олеся Борейко. Невідома особа проходила повз, потім зафіксували камери раніше її, потім повернулася, взяла десь камінець і просто влучила в двері. Чому це сталося, з яких підстав, невідомо. Нами була написана заява в поліцію, патрульній поліції також були розіслані вказівники саме на цю особу з фотокарткою. І встановлюється розшук цієї особи. Слухання справ відбувається, в звичному режимі суд працює. Пошкодження, я думаю, що швидко дуже наслідки пошкодження були прибрані. І це не буде перешкоджати розгляду справ. Тобто на процес це ніяким чином не вплине. Цю справу розслідують як хуліганство, розповіла речниця поліції області Анна Олійник. Це відкрито кримінальне провадження по статті 296. Частина перша – це хуліганство. Такий злочин карається від штрафу до 1000 неоподаткованих мінімумів доходів громадян або арештом до 6 місяців, або обмеженням волі на строк до 5 років. Підняттям прапора Збройних сил України та польотом авіаційної техніки у Вінниці відзначили 15-ту річницю Повітряних сил України. Офіційно його святкують у першу неділю серпня. Сьогодні у небі над Вінницею пролетіли екіпажі винищувальної та транспортної авіації. Так, піднявши прапор Повітряних сил, Збройних сил України та вшанувавши хвилиною мовчання полеглих на сході льотчиків, у Вінниці розпочали урочистості. На площі Перемоги біля будинку офіцерів для вінничан військовослужбовці підготували політ екіпажів винищувальної та транспортної авіації. Літаки зі всієї території України. Спочатку йшла місцева бригада транспортної авіації на вертольотах Мі-8 та парою літаків Ан-26. Першими вінничани, як господарі території. У 2004 році створили новий вид Збройних сил України – повітряні сили. Ігор Романенко, генерал-лейтенант у відставці, тоді одним із перших приїхав із Києва у Вінницю та очолив льотну бригаду. Каже, найважче було із набором кадрів та технічним забезпеченням. Почався дуже непростий процес об'єднання двох видів Збройних сил. Це ж треба було, що стосується генералів і офіцерів військ протиповітної оборони, залишити столицю нашої держави і переїхати в столицю нового виду Збройних сил, яким становилась Вінниця. За 15 років існування оснащення повітряних сил оновили та модернізували, каже командувач повітряних сил Збройних сил України генерал-полковник Сергій Дроздов.
Зараз у нас іде процес модернізації і поглиблення можливості наших літаків. Крім цього, модернізуємо зенітно-ракетні комплекси. У приміщенні будинку офіцерів відзначили нагрудними медалями за мужність командувачів повітряних сил України. Продовжиться святкування цієї неділі. На території командування повітряних сил у музеї покажуть 41 експонат військової техніки. Юлія Вознюк, Ігор Самчук. Новини на Суспільному. Вінниця. У складі екіпажу одного із літаків-транспортників, які сьогодні пронеслися над Вінницею, був і бортрадист, начальник зв'язку ескадрилії, старший провідний радист Сергій Олесюк. В липні 2014 року його літак на висоті 6,5 тисяч метрів по дорозі до Луганського аеропорту підбили бойовики. Тоді з 8 людей, які знаходилися на борту, 2 загинуло, 6 вижили. Сергій Олесюк – один із них. Поки внизу люди спостерігають за авіашоу, в небі на висоті 350 метрів над рідним містом пролітає Сергій Олесюк. Він бортрадист. Саме його голосом відбувається керування польотом. Я, грубо кажучи, голос екіпажу. Тобто я або можу командир вести, тут без різниці. Нам дають команди, ми їх виконуємо, дублюємо, ми даємо якісь вказівки на землю, і там вже нам дають якісь поради або рекомендації, або конкретні команди. Сергію Олесюку 34 роки. 9 з них він літає. Польотів скільки було, рахували? Не знаю. Десь 1200 один нальот. Коли за тисячу, так скажемо, то вже не особо рахують. Тисяча – це вже якийсь показник, вже якісь є набуті навики. Всі, коли чують літак, то піднімають голову. Я не бачив таких, яким було все одно. За 9 років на Ан-24 та Ан-26 він облетів всю Україну. Був на авіашоу в Польщі та Прибалтиці. Найскладніше, каже, польоти на схід України. Згадує, 14 липня 2014 року. Тоді за 5 кілометрів від російського кордону бойовики збили український літак. Розумію, що знизу ходять люди, які тобі не раді, хоча вони теж українці. Другий був виліт, якраз в обід. Влучило, літак почав падати, так скажемо. Став некерований, кабіна вантажна і екіпажу почало наповнюватися диму. Командир екіпажу дав команду покинути літак. В той день транспортний літак мав доправити вантаж оточеним в Луганському аеропорту українським військовим. Продовольство, воду і т.д. і т.п. Їм можливо було доставити тільки повітряним способом. Залишали літак бійці через аварійний вихід, стрибали на окуповану територію. Те, що тоді вижив, називає дивом і везінням. В полон не хотілося. Тяжко це все, дуже багато удачі десь. Тут як без удачі теж не обійшлося. Десь підготовка фізична, десь удача. Покидаючи борт, в якому залишались командир Майборода та помічник Шкрабун, Олесюк до останнього сподівався, що вони ще зустрінуться. Сподівалися, що вони як мінімум стрибнуть, а як максимум, то можливо і посадять літак, можливо. Тоді вже було якось зрозуміло, що він накерований. Знову в небо після загибелі колег він піднявся за 1,5 місяці. Спочатку, каже, все сподівався зустріти побратимів, що, можливо, поховали не їхні тіла. Тепер знову літає. Тут темно, а там ясно. Буває так взимку, тут сніг, дощ, іде так блискавки, а туди піднявся повище, а там сонячно і спокійно все. Тобто, бачиш цей контраст, що більшість людей може і не бачити. Ольга Орел, Володимир Черніков. Новини на Суспільному. Вінниця. Наразі це все, що встигаємо розповісти. Інформаційний випуск продовжить моя колега Ольга Орел уже о 19:00. Тож залишайтеся з нами і не пропустіть.